Вітаю вас зі святом. Свято наше називається «Здрастуй, школа». Ви куди прийшли? Школа. А хто з вас знає, про яке це свято кажуть «Вітаю вас святом»? А як ще це свято називається? Хто з вас знає? А який сьогодні день? Як він називається? Перше вересня – це день знань. У навчальному році, ось що ви прийшли у перший клас, розпочнуть в початкових класах 2 400 тисяч. Це дуже велика цифра дітей навчання початкових класів. Тільки з них вперше сядуть 700 тисяч в першому класі. А у нас у школі за перший раз за парту сідають 76 учнів. Зрозуміли? В нашому класі 27 учнів. Запам'ятали. Отже, сьогодні свято. Розпочнемо його віршиком. Юля Рибачук, будь ласка, Жовтіє, вставай. Коли розказують віршик, треба вставати. Жовтіє листя на дорозі, летять у осінні хмарки. Відкриті навстріч двері в школі. У день один той самий час заходить кожен з нас в клас. Ще про перший день навчання нам Леночка розкаже. Перший день навчання, луні став і села, світить нам привітно, сонечко веселе. Добре, отже, перший раз у перший клас. Хвилюються ваші батьки, проводжаючи до школи, дають вам мудрі поради. А як хотілося вам до школи, правда? А як же? Нові портфелі, нові зошити, нові пенали, ручки, олівці. І бантик в кісках. У вікно вересень румяний. Я не сплю, дивлюсь давно на новенький рон. Так, дорога до школи вам видалась, мабуть, такою довгою. Вам не терпілося зустрітися з першою вчителькою, з класом, з друзями. Хотілося побачити, хто ж буде поряд з вами сидіти. Вір? Ліза. Це чому усі навколо посміхаються до нас? Перше ми йдемо до школи і вступаємо в перший клас. Так, як вас називали в дитсадочку, скажіть, будь ласка? Малиші. Малиші, малюки, малята, так? Так називали. А віднині вас уже називатимуть як? Школярітами. І в руках у вас уже здебільшого буде не м'яча, бо лялечка або машинка, так? А що? Ручка, олівець, альбоми, зошити, підручники. Так? Отже, вас чекає багато цікавого в шкільному житті. Таня Боруцька нам розкаже цього ранку віршик. Цього ранку вітер в місті ой заблудиться, оберемки квітів бігають по вулицях. І радіє вересень, і сміється хмарка. Як і всі ровесники, я тепер школярка. От так, вона тепер школярка. І ще Олія Хамхадера в школі? У школі не забава, ми займатися буду я. Багато там цікавого, друг як знайду. Так, вірно. Без підручників вам важко навчатися буде. Підручники допоможуть вам засвоїти багато нового і цікавого. До нас у гості завітали ваші перші підручники – буква та математика. Глядіть, будь ласка. Вони вам загадають загадки, а ви постарайтесь їх відгадати. Букварик, будь ласка, коли хочеш. Коли хочеш ти читати, то повинен мене знати. А коли мене не знаєш, то нічого не вгадаєш. Що ж це таке, діти? Книжка. Книжка? А що ще повинні, щоб книжки вміти читати? Що ви повинні знати добре? Букви. А букви де записані? Букварі. В абетці, да? Абетка, букварі. А букварі ще називають абеткою, азбукою, так чи ні? Да. Ось такі книжечки бувають, веселі абетки, по яких вчаться діти. Вам знайомі такі книжечки? Да. Ви їх в дитсадочку бачили, так? Да? Так, а ще... Добре згадали загадки мого друга букварика. А тепер я хочу вам запропонувати задачки. Слухайте і міркуйте. Чорний ворон сів на тин, там уже сидів один. А над ним угорі ще кружляло 5 і 3.